Сьогодні відбулися перші змагання чемпіонату України з адаптивного вейкбордингу, де приймали участь двоє спортсменів в різних категоріях, в категоріях з ампутаціями, в категорії без ампутації. Всі показали максимальні трюки, які вони можуть і приготували для цих змагань. А війна, яка була у них на воді, це було яскраве шоу, яке стоїть підтримувати. І це є такий поштовх і потужна мотивація іншим пораненим приймати участь в таких змаганнях. Хотів би, власне, подякувати X-парку, Федерації вейкбордингу України, безпосередньо Юрію Зозулі, своїм тренерам Артему Закусілову, Ірині Клощар за підтримку, допомогу і тренування, які вони проводили з нами. Власне, хочу всіх запросити і долучатися до таких видів спорту, як вейкбординг, серфінг. Власне, наразі є всі можливості для цього, є адаптивні крісла. Запрошую всіх ветеранів, а так само і цивільних людей, які мають ураження, наприклад, або травми, долучатися до тренувань на воді. Yeah.